Директор детского лагеря «Виктория» Петрос Саркисян отстранен от занимаемой должности. Такое решение по ходатайству прокуратуры вынес Приморский районный суд. В прокуратуре сообщили, что категорически не согласны с решением выпустить Саркисяна под залог. Визначена альтернатива у визначі заставу 128 тисяч гривень, воно не може бути виставлено в стані здоров'я підозрюваного. Він вирішив, що вже визначав наш співробітник, вчора на судовому засіданні, що для цього є відповідний наказ, який передбачає можливість СІЗО направлення підозрюваного до відповідного медичного закладу та забезпечення необхідної додаткової охорони. Я напомню, сейчас прокуратура пытается обжаловать залог в 128 тысяч гривен, под который вышел Саркисян. Уже на следующем заседании, 30 ноября, сторона обвинения попытается обосновать свое подозрение.